Ігорю Олійнику 52. До 24 лютого він був відставним військовим. Жив і працював у Дніпрі. У перший день повномасштабної війни сам пішов у військкомат. Вже за кілька діб у складі 25-ї повітряно-десантної бригади боронив Харківщину. 17 квітня в Ізюмському районі біля села Заводи був важко поранений. Я своего друга толкнул, а сам не успел отпрыгнуть, и снаряд мне прилетел прямо под ногу и оторвал ногу ниже колена, по ботинок оторвал. А потом так получилось, что мы все приняли бой, раненый друг отполз к своим и потом пропал без вести. А я там остался, мне ветка на ногу упала, я не смог выползти. И так я остался без ноги лежать, а там уже російська армія продвинулась вперед, і мене отрізали. Ігор опинився у пастці. Вибратися з-під дерева, яке впало на ногу, він не мав сили. Хтось із побратимів встиг накласти йому джгут, і це врятувало життя. Але залишатися на місці означало померти. І от на вторі сутки утром я достав ножниці з бронежилета і відрізав ногу. Тобто там були сосуди йшли. Там я видел целые, да, вот они были, там два сосуда с одной и с другой стороны. То есть я с первого раза не смог обрезать, я хотел одной рукой, не получилось. Потом я согнулся и так двумя руками, ну и отрезал ее, вытащил ее туда из-под ветки, посмотрел на нее, поставил и пополз туда в посадку. Я понял, что мне надо выживать как-то, собирать воду, потому что обезвоживание было очень сильное уже. У лісосмузі Ігор ліг у заглиблення, ножницями розрізав пластикову пляшку і поставив так, щоб у цей імпровізований посуд накрапав дощ. Вечером пішов дощ, і вже ночі я іспитував потребності в воді. І я з боків бронежилета, де шви по краям, з бронежилета висасував воду. Я смотрю, що так мої стаканчики водою немного так набрали, все накапало хорошо. Я так в один посливав, і знаєте, так пальчиком раз, і воно упало, розлилося. Блин, так было, мне так хотелось пить, и я разлил эту воду, понимаете, и я так опять поставил, и опять собирал. У холодному лісі, без їжі, води та ліків, із важким пораненням Ігор пролежав майже 3 доби. Зізнається, вже готувався до смерті. На 3-ті сутки дощ закінчився. Ну, я зрозумів, що мені вже все, що я вже умру. А потім услышав, машина їхала російська. БМП собирала трупы российских солдат. И так они наткнулись на меня. Попал я в полон. Спершу пораненого та виснаженого Ігоря російський військовий хотів розстріляти. Он достал пистолет, приставил мне пистолет в лоб, говорит, ну, говорит, ничего личного, просто ты нам не нужен, и все. Ну, я на него посмотрел, и он, но не выстрелил. Он убрал, говорит, не смог, видно. Потому что так стрелять легко, а в глаза, видно, он не смог. Ігоря та інших полонених повезли у якусь закинуту будівлю. Там почалися допити і тортури. І тортури росіяни влаштовували постійно. Так у катівні в Ізюмі рашисти намагалися дізнатися у десантника, скільки людей і яка техніка є на бойових позиціях українських військ біля Великої Камишевахи. Тобто я дійсно не знав, що там знаходиться. Ну, значить, а у них слово «не знаю, не видел» такое не підходить. Вони після, мабуть, 5-го разу хотели сразу болгарку, но не смогли генератор запустить. Они взяли бензопилу и начали, мне отрезали кусок кости. Ну, это было очень больно. Ткань, может, они и резали, но я не чувствовал, потому что она уже была мертвая, но кость я чувствовал очень хорошо. Коли допити закінчилися, напівживого десантника повезли спершу у Белгородську область, згодом у Курськ. У Росії лише на 5-й день полоненого бійця прооперували. Останні дні полону Ігор провів в лікарні у Сімферополі. Саме звідти його повезли на обмін у Запоріжжя. Коли от під'їхали к этому розбитому мосту в Запоріжжі, і там по низу на носилках хлопці мене перенесли, там по воді, там так було виложено, щоб по воді пройти. Тобто, ну, и когда я увидел украинский флаг, ну, хочешь не хочешь, ну, наворачиваются слезы. Ігор залишався у полоні 17 днів. Чи шкодує після всього пережитого, що пішов на фронт? Каже, що ні. Мог не йти, потому что я отец-одиночка, как бы у меня несовершеннолетний сын. Но как я могу, ну, воспитывать сына и рассказывать ему хорошие вещи, а самому сидеть дома и им же прикрываться? Это просто невозможно. Поэтому, когда у меня спрашивают, я говорю, ну,
как бы я не то, что там не жалею, да, вот если вернуть все назад, вот поступил бы точно так же. Поки Ігор проходить реабілітацію, у Дніпрі на нього чекає 15-річний син Михайло та батьки. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».